Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить електроінструмент, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом по електроінструменту. Як ви знаєте, що російські війська вторглися в мою країну і, на жаль, спалили склади Енхеля. На щастя, Енхель вже почав поставки нового обладнання. Ну і потихеньку я вам буду розповідати про це обладнання. Хочу нагадати про гарну новину від Енхель, як він бореться шикарно з контрабандою. У нього гарантія 3 роки. Для забезпечення гарантії нічого не треба. Треба тільки фіскальний чек і його зареєструвати. Просто шикарно. Ніякого сірого імпорта, нічого не буде. Енхель молодці, так тримати. До вашої уваги 900 ваттний рубанок по адекватній ціні, адекватної якості. Запаха китайського немає. Ну, звісно, що він вироблений в Китаї. Але дуже коротко зупинюсь на ньому. Дуже зручна ручка, ергономіка просто на висоті. Як на мене, в мене немає претензій, дуже зручно його тримати одною або двома руками. 900 Вт – це потужність, якої вистачить для того, щоб зняти 3 мм стружку. Це доволі велика висота зняття стружки. Його конкуренти по Bosch, які знімають 2 мм, стоять набагато дорожче, ніж цей рубаночок 900 ваттний, який відразу може зняти 3 мм. Звісно, як на мене, не можна відразу знімати 3 мм, і в тому числі в твердих породах, але задекларовано 3 мм, тому як мінімум в сосні він це зробить. Як ви бачите, тут 2 площадки, традиційно все зроблено. Є дуже просте регулювання висоти від 0 до 3. Як на мене, адекватно все вказано, все зручно. Слідуюче, кнопка блокування. Як ви бачите, ви просто так не натиснете. Для того, щоб запустити, треба вбок, або вліво, або вправо зняти блокування і тоді включити. Також все продумано. Слідуюче, якщо ви навіть запустили, коли він стоїть на поверхні якої, є тут таке шпіндель, який дозволяє, щоб він запустився і скажімо так, не порізав ту поверхню, на якій він стоїть. Ну, такий блокуючий засіб. Також дуже зручно. Звісно, від стругання вилітає дуже багато пилу. І тут передбачено підключення пилососу. Пилосос можна підключити як з правої сторони. І простим зміною можна його вставити для того, щоб підключити з іншої сторони. Просто тут треба попасти в паз. Тепер ви бачите, що можна його підключити з іншої сторони. Ну, як на мене, немає у мене претензій. Є боковий упор, якщо вам треба, також можна його застосувати з лівої сторони. Тепер є ось такі шухляда для зберігання інструменту. Ну, бажано цей інструмент, коли ви працюєте, витягнути, мало ли відскочить, загубиться. Тому краще працювати без нього. Давайте спробуємо включити, подивимося, як він працює. Так. Як на мене, дуже тихенько. Я так бачу, що тут стоїть... Тут стоїть, я так розумію, додаткові лопаті, що йде повітря з трубки пиловидалення. Звісно, якщо ви поставите пилосмок, він буде додавати ще, створювати вакуум і ще краще буде чистити. Але досить гарна струя повітря йде. Звісно, тут стоїть ремень приводу, він закритий. Давайте відключимо на всякий випадок, щоб у нас не було травматизму. Дивіться, по лезам. Тут стоять стандартні леза, які дуже просто змінювати. Тут стоять 2 леза з одної і з другої сторони, і дуже просто їх змінювати. Нічого не треба точити. Один раз перевернули, другий раз купили новий комплект, він там щось стоїть біля 90 гривень, і не треба мучитись, і далі працюєте. Ну, як на мене, шикарний інструмент. Запрошую до мене в магазин.
Я надам консультацію по любому інструменту, ну, звісно, про який я знаю. Якщо я не знаю, то я пораджу, де і до кого звернутися. Нагадую всім цивілізованим людям, що Росія напала на мою країну. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте російського, не продавайте нічого росіянам. Вони мають знати своє місце. Звертаюсь до українців. Якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!